Олімпійська чемпіонка з академічного веслування Анастасія Коженкова із легкістю піднімає на плече 20-кілограмовий човен із веслами і несе до води. Далі зручно вмощується і відштовхується від пристані. Так сьогодні починається кожен день спортсменки. Будемо веслувати в сторону відкритого Дніпра. Одиночний човен стрімко несеться по водній гладі Дніпра. Відпрацьовані синхронні рухи руки ніг спортсменки розганяють його швидкість до 30 км на годину. Анастасія розповідає, двічі на день вона до долає від 20 до 30 кілометрів. В нас є час, який, наприклад, тренер говорить нам, там 12 разів по одній хвилині через 2 хвилини відпочинку. І ти маєш йти з тим темпом. У нас тут стоїть, зараз я його з собою не взяла, спеціальний темповік, строкож називається, який висчитує, вираховує нам кілометраж, час і темп, з яким швидкістю ми ходимо. Титулована спортсменка каже, після двомісячного карантину тільки розпочинає повноцінні тренування. Хоча й вдома вона підтримувала форму. Човен і воду їй заміняли велосипед і тренажери. Дома у мене стояв тренажер, концепт, на якому ми працюємо зимою, і велосипед. Я суміщала балкон, тренажерний зал у мене був. Суміщала концепт і велосипед чисто вдома. Також у мене були петлі 3X. На которых я тренувалась, підтримувала, наскільки це було можливо. Пандемія і перенесення на рік Олімпіади сплутали олімпійській чемпіонці усі карти. Проте Анастасія налаштована все ж таки на мажорній ноті завершити свій олімпійський цикл у Токіо. Я так хотіла в цьому році на Олімпійські ігри в Токіо. І такий вийшовся жирний облом, тому що возраст йде. Отут саме таке, потрібно себе утримати і стимулювати на те, що от ще рік. Это тяжело. Я хочу вот с этой Олимпиады, все-таки мы были четвертые, и все-таки хочется красиво опять ощутить вот эти вот сумасшедшие такие вот эмоции, когда на тебя одевают, желательно золото. Після тренувань на воді Анастасія зазвичай переміщається у тренажерний зал. Штанга, концепт і гантелі – також друзі-спортсменки. Багаторазові підходи у вправах зміцнюють усі групи м'язів. Такому вот. Прокачуємо всі групи. Поки ж веслувальниця тренується, повертає належну спортивну форму, стали відомі і перші після карантинні змагання. Чемпіонат України з академічного веслування пройде вже у серпні місяці. В'ячеслав Куліш, Ярослав Засоба, Ярослав Прокоф'єв, Open News, телеканал «Відкритий».